Туреччина закрила Босфор через сильний туман. Турецька влада поки не може прогнозувати терміни відновлення руху суден через протоку. Нагадаємо, Босфор – протока між Європою та Малою Азією. Довжина протоки – близько 30 кілометрів. Босфор – ключова транзитна точка для експорту нафти. Щорічно через неї перевозиться більше 120 мільйонів тонн нафти та нафтопродуктів.